Розв'яжемо задачу. Бісектриса кута прямокутника поділяє сторону на відрізки 12 см і 8 см, починаючи з вершини протилежного кута. обчислити площу прямокутника. Нам дан прямокутник С, СМ це бісектриса кута С. АМ 12 см Д 8 см. Обчислимо площу прямокутника. Спочатку знайдемо сторону АД. Сторона АД дорівнює АМ плюс МД. АМ у нас 12 см за умовою. МД 8. Отже, сторона АД буде 20 см. А тепер розглянемо трикутник МС. Де. В цьому трикутнику кут D дорівнює 90 градусів, оскільки за умовою ABCD є прямокутник. Кут МЦД дорівнює 45 градусів. Кут С 90 градусів. Ц М за умовою бісектриса, тому ці кути будуть рівні по 45 градусів. Отже, кут МЦД 45 градусів. Тепер знайдемо кут СМД. Оскільки кут Д 90 градусів, а кут МЦД 45, тому кут CMD дорівнює 90 мінус 45 і дорівнює 45 градусів. Отже, в цьому трикутнику ми бачимо два рівних кути. Тому цей трикутник буде рівнобедрений. З основою. CM. Отже, сторона СД і МД будуть бічними, тому вони будуть рівними. CD дорівнює МД і дорівнює 8 см. Ми знайшли другу сторону прямокутника. Тепер ми зможемо обчислити площу прямокутника ABCD. Вона дорівнює АД помножити. На CD. Площа прямокутника ABCD дорівнює. Сторона АД 20 см, сторона СД 8, 20 помножити на 8 буде 160 см квадратних. Відповідь. Площа прямокутника ABCD дорівнює. 160 см квадратних. Задача розв'язана.